Я как специалист для себя почерпнул много нового и интересного. Дуже надеюсь, что подія стане щорічною. Обов'язково прийду ще раз. Я считаю, что это вообще было очень отличное мероприятие. Наверное, для Дотарта это какой-то выход на новый уровень. It was the high level of the organization and the highest quality of the speeches. Це було цікаво і корисно, мені сподобалось. Люблінь, зараз то твоя колей. Зичимо успіхів і до побачення в червні.